Наближається найбільше та найдивовижніше свято цієї зими – це Різдво і кожної із зим. І сьогодні ми будемо говорити, якими традиціями воно щедре, на що багате. До нашої студії ми запросили Валентину Галацьку, фольклористку, кандидатку філологічних наук. Дуже рада вас бачити сьогодні, пані Валентино. Я знаю, що ви знаєте про наші традиції усе або майже усе. І ми якраз з того і почнемо. Якими ж вони були? Не я знаю, народ знає. І ви знаєте, багаторічний досвід українського народу, який ментально, от, мабуть, має такі риси, як кордоцентричність, бо ми пропускаємо все для через серце. І це сприяє тому, що це свято таке от у нас поетичне. З колядками, з гарним вбранням, з такими стравами на столі. Взагалі, от таке високо удухотворене. Це свято передає емоційність, таку ліричність натури українства. Це свято надзвичайно гостинність. Передає. І ми пригадуємо, мабуть, ще праці Дмитра Івановича Яворницького про козаків, коли, ну, це було в 18 столітті. Зараз, дай Бог, щоб тоді не запиралися хати, як кажуть, не зачинялися, а зараз такого немає. Тому що настільки ця риса гостинності, наскільки посилу цього, як зараз модно говорити, позитивного, яку несе Різдво, яку несе Святвечір, звичайно, і сьогодні в нашому глобалізованому соціумі треба запровадити. Чи дуже треба хотілося нести, ну, чи хоча треба між хоча б бережно це все репрезентувати. І от дуже приємно, що в нашому регіоні і науково досліджувалася ця проблема і були зроблені світлої пам'яті фольклористами, професором Фроловою Клавдією Пальною, професором Буряком Володимиром Дмитровичем, які свого часу заснували науково-дослідну лабораторію університету. І було видано багато книг, збірочок фольклору, зокрема, прекрасні праці Калита в двох таких от томах, на підставі всеукраїнської експедиції «Обряди, звичаї та ігри мого краю», яку щороку от діти, учні, пошукові загони нашої області під керівництвом вчителів роблять такий от фольклорний портрет Придніпров'я, і кращі зразки, звичайно, записуються. Виглядає. І зараз от хочеться зачитати з різних куточків нашої області, бодай, якусь от колядку, тому що на Святвечір колядують прийдуть і на Різдво. Прошу. І от в селі Поливанівка Магдалинівського району, а це ж фіксація, це до кожного слова треба підходити, ну, дуже так раритетно. Бігла теличка та із березничка і стала. Я тобі, дядьку, заколядую, дай сала. Бігла теличка та із березничка та й стала. Я тобі, дядьку, заколядую, дай пирога. Як не доси пирога, візьму вола за рога, та й виводу за поріг, та й викручу правий ріг. І оці отакі от, звичайно, гумористичні такі от погрози діток, вони, хочеться, щоб сьогодні вони теж сприймали саме гумористичні. Тому що деяка традиція, така от тенденція в нашому матеріальному світі, що там навіть батьки в місті, іноді діток, чи самі вони посилають колядувати, так не щоб гроші заробити, ну, так, щоб, а щоб оцей мати справді настрій. Мати настрій, посил радості, посил такого от братерства, яке теж було в українському народі. Бігла теличка та із березничка – це вже варіант, а це свідчить про багатство, про те, що фольклорна традиція таки живе. Та й з березничка, та й стала. Я тобі, дядьку, заколядую, дай сала. Бігла теличка та й з березничка, та й в батьків двір. А я тобі, дядьку, заколядую, тільки дай пиріг. Як не даси пирога, візьму вола за рога, та виведу за моріг, та виключу правий ріг. Буду рогом трубити, волом буду робити, хвостом буду поганяти. А це записано в селі Олексіївка Нікопольського району. А недалеко, так, ось ці райони знаходяться? Так, і от два варіанти однієї, тієї інваріанти, якщо називається. Так. І це справді, це можна вивчити, це видано, це можна і застосовувати з великим настроєм, це може і фольклор колективи, і як кажуть, приватні особи, і хто, ну, тільки хоче, щоб вивчити от гарну таку от колядочку. А бачите, добре, що залишились люди, які ще можуть щось передати, так, хто ще пам'ятає. Бо це ж давно було так, і вже рідко зустрічаєш саме такий варіант коляди. Такий варіант.
І такий варіант, от саме свят вечора, коли запалюється, як це зараз вийдеш, то свят вечора асоціюється в нас там з чим? З акціями, зі знижками на нашому соціумі, ви розумієте, як торгові марки це застосовують. А взагалі свят вечір чекають першої святкової зірки. І в українства це теж досить унікальна, досить така щемлива традиція. Тут пригадується дуже гарний вірш Богдана Ігоря Антоновича «Різдво», який теж оцю от поетику, оцю от щемливість цього самого факту народження Ісуса Христа от занотував у довершеній поетичній формі. І, звичайно, на святвечір вся родина збирається, де б хто не був, на яких місцях земної кулі, це теж наша традиція, він повинен зустріти святвечір удома. Лише вдома. Вдома. З далеких мандрів всі збираються додому. В цей вечір прийнято поминати родичів. Угу. Бо вважається, що раптом от в хатку, в шибку та постукає, як душа, чи що. Бачите, і правило як... ставлять от йому щось таку їжу. Як добре, що пригадували і тих, хто помер, тобто не забували. От настільки щирі такі традиції, наскільки вони добрі такі, і як вони тримаються, отак от передаються з поколіннями. І зараз теж, я знаю, що багатьох у нас теж завжди батько пригадував, пам'ятав, і треба пам'ятати ще про тих, хто помер, хто не з нами, але ми з ними. І саме в цей вечір, от на святвечір, приходять душі померлих. І тут знову ж таки пригадується унікальної сили і майстерності твір Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Mm-hmm. Як от. І Коцюбинський сам не жив в Карпатах буквально кілька місяців, сам родом з Центральної України, але як він вловив от геніальний митець ці звичаї, ці обряди і зробив таку от повість про карпатських Ромео і Джульєтту. І у нас же ж традиції господар, звичайно, голова столу, і він як керує теж цим. Він, його дружина, недаремно під час от колядок прославляють їх, зараз зачитаю. На столі обов'язково стоїть 12 страв в честь 12 апостолів. І обов'язково, звичайно, в українській традиції це куття. І узвар. Це узвар, так, благо наша от земля дуже родюча і допомагає, вже модернізують рецепти приготування куті. Зараз стільки різних горіхів додають до куті. І що вже і не в нашій там традиції це все, бо екзотичних фруктів у нас не було, вже як є. Але от сам цей теж момент приготування куті, він от має місце, має, звичайно, право на життя і теж виховний і естетичний момент, коли на це дивляться особливо дітки. І теж будемо сподіватися, що будуть готувати кутю обов'язково і узвари ще своїм дітям також. От молодь, вона дуже швидко хапає усе те добре або погане, і треба, щоб вони брали краще. Від нас. І, звичайно, заноситься в хату, на почесному місці стоїть дідух, це сніп такий, який означає достаток, який означає надію на майбутній урожай, на новий рік. Звичайно, діти, які вбираються в найкращі строї, це якщо народні Строї. Просто неймовірна вишиванка, гарний дуже одяг. І якщо б отак ми тримали оці традиції і теж вдягалися, так, у вишиванки хоча на святвечір. Свята, так. Хоча б свята. І, звичайно, потім господар і дружина з першою зорею, і дітки сідають за стіл. А до того їсти не можна було? За традицією, якщо християнською, то не можна. Це не завжди дотримується. Мабуть, віра і народження Христа, і то не в тому, що ти не будеш їсти, чи в вчинках твоїх, мабуть. І, звичайно, в хату пускають колядників. Це велика, якщо не пустить хто чи сьогодні, чи завтра колядників, це велика дуже, така от, це некрасиво, і це нечемно, і це знову ж таки неетично з точки зору української традиції. А бачите, зараз бояться вже люди пускати до себе в квартиру, особливо. Бо дуже багато злодіїв, які можуть підмаскуватися. Що зробиш? Зараз такий якийсь час ми переживаємо. Коли це село, коли це всі один одного знають і колядників, хто приходить до тебе, і знають, що їм треба дати, то це зовсім інша справа. А зараз в місті, до речі, чи було в мегаполісі? Так, в мегаполісі, то тут не знаєш, хто до тебе завітає сьогодні ввечері, так? А якщо от ми пригадаємо ті часи, колись, давно, чи відрізнялися сільські традиції від міських? Наприклад, візьмемо Катеринослав.
Ну, це було як народне, як поетичне дійство більш. Це прямо за таким, от, можна сказати, народознавчим сценарієм. Це, звичайно, більш такі от розлоги, зрозуміло, колядки, там не чотири рядочки, які зараз завчають. Це прославляння було господині і господаря. І ось знову таки я хочу. Колядники до хазяйки, як зверталися. Ой, походи коло пічки, пошукай там перепічки. Ой, походи коло кваски, пошукайте нам ковбаски. Вино сала не скупися, щоб твій ячмінь уродився. Щоб скотина водилася, а пшениця родилася. Тобто така от дія, буквально і сценічну дію можна придумати під це. А на сім слові будьте здорові, господарі цього дому, на щастя, на здоров'я, на Новий рік. У Верхньодніпровську записано під час фольклорної експедиції 2000 року. І, звичайно, і до хазяїна, і, звичайно, прославляння ідеї їхніх чеснот. Бачите, а яка повага? Подивіться, з якою повагою ставляться так до господаря, до господині, до тієї хати, куди вони приходять так в гості, так? Тобто не просто так там «дайте мені зараз щось». Добрий вечір вам, до хазяїна, дайте дохід нам. Як не дасте доходу, перевернемо хату вгору. Ну, та вже не ламайте, то по цілому давайте. Дай Боже вечір добрий, дайте пиріг довгий, а хоч коротенький, так маку повненький, без ручок, без сніжок, щоб він не побіг у сніжок. Отака от теж. Дуже цікаві, надзвичайні колядки можна було почути. Бачите, і це ж наш регіон. І навіть про такі от з любовним аспектом. Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, а баба на діда, дайте кусок хліба, добрий вечір. От в широкому. От бачите. І, звичайно, вносили от в старих традиціях два таких от калачі. І на перший от калач, ну у нас сьогодні така от імпровізована, як новорічна така от гірлянда, саме от на цей калач, у цей отвір ставили свічку і запалювали. Другий калач тоді їли. Ну, треба ще, зараз є ще час у тих глядачів, які нас дивляться, можна ж теж купити ще той калач. Зараз це можна купити, але можна щось і приготувати, от таке, із пісних страв і так далі, і пиріжок з якимось, і борщ пісний можна, і голубці пісні, звичайно, і це все створить, ну, наскільки такий от настрій, наскільки таке от естетичне задоволення, і, звичайно, таку гармонію, мабуть, це сприятиме нашому такому душевному затишку, гармонізації нашої особистості, в наш надзвичайно швидкий, помітний своїми такими катаклізмами, дуже непростий час. Дуже такий острівець нашого життя духовного українства, мабуть, варто теж популяризувати засобами медіа і засобами різних видів мистецтв, і пригадати, які прекрасні твори залишили нам у спадок, звичайно, і композитори, і театральні діячі, і кіномитці, які засвідчили це унікальне свято. Пані Валентино, а я хотіла запитати вас особисто, от як відбувалося у вашій родині? У нас справа в тому, я от згадала, що з 2006 році, в сьомому, мені прийшли дітки от сусіднього того і наколядували. От так, от дуже гарно, це були школярі, вони вже зараз... І в мене в цьому році, в тому році народилася дитина. Тобто так, ну наскільки... От так наколядували з душею, так? З душею, от наскільки це було красиво. Це початок був 2007 року, мені наскільки було це так, ну от пам'ятно, приємно. І от це все. Були прабабусі, які, звичайно, от пекли світлої пам'яті, бабуся Софія, і прабабуся Єлизавета, прадід Дмитро, який садив, це розповідала бабуся, виховав три доньки, садив, от він був глава столу, і справді його дуже слухали, і він був справді таким от духовним авторитетом, який міг усе робити, який міг виховувати доньок, який був таким і майстером, який був душею компанії, і Дмитро Іванович Грицан, і який був, звичайно, який теж дотримувався цих, ну, традицій. Так що хай у цей вечір ці душі померлих моїх предків, от,
зійдуться на таку теж до гостину, можна сказати, і ми їх пом'янемо. Ну, я знаю, що ще такі от, пані Валентино, справді так. Були ще такі традиції, коли господар міг вийти на вулицю, підходив так. До кожного дерева, так? Так. Підходив, обходив свій двір. Свій двір, дивився усе, що там, чи в порядку. І в ніч різдвяну, і все, і до худобки примовляв. І навіть коли от заносили під час цього дійства святкового столу, святкову він же ж пісни на святвечір, от просили діток, хазяїн, от ти помукай, а ти покричи як курочка, щоб був приплід, зрозуміли. І для дітей, от особливо в сільських районах, особливо там минулому столітті, було це дуже такою цікавою грою, забавкою. І, звичайно, обходив свою худобку, заглядав і в комору, і дивився на небо, на дерева, тому що теж вважали, що от оживає теж на цей момент саме ця природа, вітаючи народження Ісуса Христа, і навіть повір'я, але якщо подивитися і загадати якесь бажання, ну ми люди такі от романтично-фантастично, мабуть, світогляду, і послати ці гарні думки, звичайно, в небо, то саме в різдвяну ніч, то вони, гарні наші думки, збудуться. Обов'язково. Наші... Тут кажуть, що це все вже так. Давно перевірено, і якщо ти справді з чистою душею, так. Щось, ну, це, звичайно, не стосується чогось матеріального, так. А більше такого духовного, то все це збувається. Так, безумовно. І знову ж таки, це наша природа ментальна, це наш світогляд, наше світовідчуття. І це, мабуть, засіб великий гуртувати і народ, гуртувати і приводити до спільного знаменника дуже гарні такі от душевні наші риси, духовні чесноти. І це закладання такого, мабуть, фундаменту і миру, і злагоди, і розуміння між родинами, між народами, між от, в глобалізованому нашому всесвіті. Ну, так, щоб все вже зовсім було добре, пані Валентино, хочеться почути від вас теж побажання глядачам у цей великий такий, дуже чистий і світлий вечір. У цей великий чистий вечір і на весь рік хочеться побажати всім знайти себе, знаходити себе у праці, у родині, в улюблених дітях, знаходити себе де-то в соціумі, бути більш духовним, а не матеріальним, але, звичайно, щоб якісь статки для здійснення ваших теж духовних мрій були. Хочеться, звичайно, побажати всім миру. Хочеться побажати всім сповнення мрій і, звичайно, вміти чути і любити один одного. Я вам дуже дякую, пані Валентино. Справді, вийшов такий сьогодні дуже такий теплий сьогодні день. От, і я так сподіваюся, що це буде початком так, для того от, вечора, нового, так, бо люди нового, зможуть справді. Іще приготуватися, так. Зможуть іще з такими думками піти додому, спочатку щось придбати, можливо, так. Приготувати, а потім все це покласти на стіл, зібратися родиною і провести справді неймовірне свято сьогоднішній день для того, щоб завтра з новою зіркою все це зустріти. Так. Тож, звичайно ж, нехай все буде добре, нехай буде найкраще для вас. Ну, а ми зустрінемося з вами вже завтра у свято. До побачення.